Я боюся, що частина людей не буде прагнути залишатися в межах певного карантину, а буде вимушена залишатися в умовах певного карантину, будучи практично вимкненою, виключеною з системи відносин в суспільстві. І, власне, тому дуже важливо, щоб ми пробували будувати інклюзію, тепер враховуючи так само те, наскільки карантин чи наскільки ковід виключив частину людей від щоденних ритуалів, таких як походи в магазин, чи спілкування з іншими людьми, чи взаємодії якусь просто. Дуже легко втрачаються соціальні компетентності, якщо вони не є задіяними, якщо вони не є циклічно затребуваними. Мені здається, що ми ризикуємо опинитися в суспільстві, де є групи, про які ми просто забули і які ми перестали тримати в полі свого зору. Якщо ці групи будуть покинутими, то через якийсь час вони почнуть діяти як групи виключені з суспільства, а це означає не тільки більше болю, але так само більше ризиків.